І знову у другій школі філіал нашої лікарні. От тільки приймали там не словочані. Спеціалісти-кардіологи в рамках соціального проєкту «Твої ладоні» спільно з Центром дитячої кардіології та кардіохірургії Міністерства охорони здоров'я України. Соціальний проєкт «Твої долоні» – це профільний проєкт громадського об'єднання «Твій шлях», дії якого направлені на сферу захисту дітей. Ось тільки прийом проводили в незручних обставинах. Сирена і прийом принесли в бомбосховище. З точки зору лікарів, це найбільше за площу і найбільше обладнане бомбосховище, в якому вони працювали. Спеціалісти центру пропонували фахову допомогу, прийом дитячих кардіологів з проведенням ЕКГ та УЗД серця, прийом кардіологів для дорослих, вимір рівня цукру в крові, прийом онколога, педіатр, фахівців з грудного вигодування, прийом дитячих кризових психологів, зоотерапія, групові заняття для дітей. Все безкоштовно. До речі, напередодні візита до Славутича представники Центру дитячої кардіології та кардіохірургії МОЗ України взяли участь у другому всеукраїнському конгресі пацієнтів з вродженими та набутими вадами серця, збереження здоров'я серця в умовах війни. Всього у Славутичі було прийнято біля 60 дітей та 30 дорослих.